Плюс 21. Стільки нових карет швидкої отримала Криворізька станція екстреної медицини. Машини сучасні, надійні і з повним начинням, яке потрібно для транспортування та порятунку хворих. У середньому медики виїжджають на більш ніж 500 викликів щодоби. Натомість більшість автівок, на яких фахівці їздили до пацієнтів, давно вичерпали свій термін експлуатації. Оновлення автопарку почали на початку року. Новенькі карети швидкої допомоги, які отримали криворізькі медики, це сучасні і надійні сітроени з повним фаршем усередині. Медики кажуть, в машинах є все для транспортування і порятунку важких хворих. Є інфузомат, є устройство для підогріву крові, ну не тільки крові, а розтворів, апарат для зняття електрокардіограми. Апарати для вентиляції легких, кислородна апаратура, крісло-каталка для перевозки больних, непосредственно носилки для транспортування больних, шини для травм, коли потрібно фіксувати конечності травмовані. Все є достатньо. Для нашої роботи все є. За стандартами машини швидкої допомоги треба оновлювати кожні 5 років. Натомість 155 карет, які зараз є на озброєнні Криворізької станції екстреної меддопомоги, 135 вже давно своє відпрацювали. Заміну старих автівок почали цьогоріч у лютому. Тоді медики отримали ключі від 12 медичних сітроенів та Пежо. Їх придбали державним коштом. Тепер чергова партія. Загалом цьогоріч автопарк вже оновили на 60%. 20% всіх 135 потребують або капітального ремонту, або оновлення, або списання. Тому такі події дуже важливі. До кінця цього року ми оновимо ще на 28 транспортних засобів. Криворізька станція екстреної медичної допомоги – це 8 підстанцій, розташованих в усіх районах міста. І вона одна з найстаріших на Дніпропетровщині. Незабаром відзначатиме своє 100-річчя. Тож 21 нова карета швидкої допомоги – непоганий подарунок до свята, говорить керівник Криворізької екстренки. Станція працює в круглосуточному режимі, тобто 7 днів в неділю, 24 години в сутки. Щоденна нагрузка складає порядка 550 викликів в сутки. Ну, это много. Это много, это сравни с количеством вызовов, которые обслуживают некоторые областные центры экстренной медицинской помощи в целом по Украине. На новеньких автівках медики обслуговуватимуть майже 900 тисяч жителів Кривого Рогу та навколишніх районів. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».